Повернення в лихі 90-ті в Ужгороді з гранатомета обстріляли будинок колишнього начальника Закарпатської міліції Василя Варцаби. Інцидент трапився увечері 27 січня на вулиці Кошицькій. Від вибуху загорівся дах і мансардне перекриття будинку. Пожежу впродовж кількох годин ліквідовували рятувальники. Було залучено для гасіння 4 одиниці техніки та 20 рятувальників. Окрім того, здійснювався підвоз води за допомогою водовозки від водоканалу, адже поруч не було близько розташованих гідрантів, а також вододжерел. Пожежу було локалізовано о 22 годині 50 хвилин і повністю ліквідовано о 23 годині 25 хвилин. Внаслідок вибуху і пожежі ніхто не постраждав. На місці події поліція виявила тубус від ручного протитанкового гранатомета. Правоохоронці встановлюють осіб, які скоїли злочин. Власник обстріляного будинку Василь Варцаба очолював міліцію області за часів Януковича. 2014-му після Євромайдану його звільнили з посади. Відтоді чоловік на пенсії. Поки що жодних версій мотивів скоєного злочину поліція не оприлюднила. За даним фактом розпочаті кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне пошкодження, знищення чужого майна шляхом вибуху. За вказане діяння передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років.